сучасне обладнання для української армії. З Прикарпаття на фронт відправилась чергова допомога. Цього разу це тепловізорні приціли. Їх передали 102-й окремій бригаді Сил територіальної оборони ЗСУ Івано-Франківщини. Нині такі пристрої дуже необхідні на фронті, кажуть військовослужбовці. Адже дозволяють виявляти противника в автоматичному режимі в холодну пору року та в темний час доби. Бракує нам такого типу обладнання, особливо якісного обладнання, бо те обладнання, яке зараз є на озброєнні, воно застаріле і не дозволяє виконувати в повній мірі завдання, покладені на нашу бригаду. Тепловізори обладнані допоміжними акумуляторами, зарядними пристроями до акумуляторних батарей. Дані приціли будуть використовуватися безпосередньо на лінії зіткнення нашими стрільцями-снайперами. Чотири тепловізорні приціли коштували понад півмільйона гривень. На сучасну техніку спрямували кошти з обласного бюджету. Три тижні знадобилося для того, щоб знайти нам ці приціли, замовити і сьогодні передати. Сьогодні наші бійці також виїжджають на передові позиції, тому якнайшвидше приціли будуть там, де мають бути. І відповідно зараз для 102-ї бригади також є нові замовлення. Ми працюємо для того, щоб забезпечити тими необхідними речами. Це є мавики. Тобто ми зараз 10 ще мавиків закуповуємо для 102-ї бригади і також в найшвидшому часі зможемо передавати на передові позиції. Це все треба робити оперативно, щоб хлопці мали з чим воювати. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Межі.